Вітаю, це денний випуск новин на телеканалі Сфора ТВ. Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Ранок починається з зарядки. Сьогодні на Майдані Незалежності вона була масовою. Захід відбувся з нагоди Міжнародного дня спорту в місті Рівне. До ранкової зарядки долучилось чимало містян від малого до великого. Далі пряма мова. Так гарно розмінятися перед заняттями, отримати позитивний настрій, емоції. Це ж класно. Це тако заохочувати багато людей до всього, щоб всі займалися спортом. Ну, це класно. На даний момент дуже навіть в школах мало приділяють уваги фізкультурі і просто забувають за неї. Вони не вважають, що це дуже якийсь важливий примет, а це спорт, це здоров'я. Його не купиш за гроші. Скільки рівнян зібрали зранку на Майдані, аби долучитись до рухової активності, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о 18:25. У Рівному завершила всеукраїнська учнівська олімпіада з інформатики. На фінал змагань до обласного центру з'їхалося 127 учнів 9 та 10 класів з усіх областей України. Юні айтішники демонстрували свої знання та вміння, створюючи програми для розв'язування завдань, які їм пропонувалися. Переможців олімпіади обрали у кожній віковій категорії відповідно до набраних балів. Загалом перші місця отримали 11 школярів, друге здобули 22 учнів, третє – 30. Серед переможців був і старшокласник з Рівного Іван Бондар, який виборов друге місце. На Рівненщині через значне потепління завершується опалювальний сезон. Також в 10 районах області припинили теплопостачання. Ще з 1 квітня подачу тепла припинили у Здолбунівському, Милинівському, Рівненському та Дубенському районах. Завершився опалювальний сезон з 3 квітня у Зарічненському, Корецькому та Радивилівському районах. Від учора опалення відключено у Березнівському, Костопільському, Рокитнівському районах. Розпорядження про завершення опалювального сезону прийняли також у Дубно та Рівно. Решта районів і міст також готують розпорядження про завершення опалювального сезону. У Рівному показали, як буде виглядати стадіон «Авангард» після реконструкції. Зокрема, проектом передбачено, що буде він розрахований на 14 тисяч глядачів, а також збільшена кількість бігових доріжок. На ці роботи цьогоріч в міському бюджеті передбачили більше 35 мільйонів гривень. Детальніше про те, якою стане головна спортивна арена міста після реконструкції та скільки вона триватиме, ми розповімо вже у наступних випусках новин. Ветерани війни з Рівненщини до 5 травня отримають грошову допомогу. Зокрема, виплата щорічної разової грошової допомоги здійснюватиметься у таких розмірах. Інвалідам війни та колишнім малолітнім в'язням концтаборів, гетто та інших місць примусового тримання, яким тоді не виповнилось 14 років, визнаним інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин першої групи – 3500 гривень, другої групи – 3100 гривень, третьої групи – 2700 гривень. Учасникам бойових дій та колишнім неповнолітнім в'язням, яким тоді не виповнилося 18 років, концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, а також дітям, які народилися у зазначених місцях примусового тримання їх батьків – 1200 гривень. Особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною – 3500 гривень. Членам сімей загиблих та дружинам, чоловікам, померлих, інвалідів війни, дружинам, чоловікам, померлих, учасників бойових дій, учасників війни і жертв нацистських переслідувань, визнаних за життя інвалідами від загального захворювання, трудового каліцтва та з інших причин, які не одружилися, вдруге – 600 гривень, учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів, гетто, інших місць примусового тримання, особам, які були насильно вивезені на примусові роботи, дітям партизанів, підпільних, інших учасників боротьби з націонал-соціалістським режимом у тилу ворога – 500 гривень. Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе!